Конечно, согласись, что в всяком случае возьмите с собой
Аваков буде номер 111. Нет, небесная Картагена. Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
i z duchem Twoim. Teraz, braty i siostry, na Eucharystii, na Świętej Mszy, uroczyste jest posłanie Ducha Świętego. Jak zupełność parafialna, jak zupełność ludzi wiary, na особливий sposób trwali na modlitwie i czekali Ducha Świętego. Takim zaklęciem naszych ludzi, Duch Święty, raz nawinno, odprawiali do kaplicy, na садиство в ваших домах, в ваших сім'ях. Раз вижгати заклик неостомний костьола, який костьол керує. Просьба о дарі Духа Святого. Того, який все оживляє, того, який все наповняє, свячає і надає сенс. Дух Святий – це той, який кожного з нас чинить людьми віри. Якщо не почуємо без Духа Святого, ніхто з віри з нас не визнає, що Jezus zjawляється naszym Panem, naszym Bogiem. Potrzeba daru Ducha Świętego. Tam się w особливий sposób jako zaklикаємо і просимо, а на початку этой Świętej Eucharystii станемо правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші грехи і провини. Сповідаюся Богу Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над
czasie śmierci i za świętej pamięci Nina. Módl się. Боже, Ти прастельницю сьогоднішнього свята, освячаєш свой костел, який єднає всі племена і народи, наповни весь свет дарами Духа Святого и обнови у серцах верных плет Твоей ласки, якую мы отрывали на початку обвещения Евангелия, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владает у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Дзеł апостолов. Калі настаў дзень Пятидесятницы, усе былі разом на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся усе Духом Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя, з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся, і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гавораць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожную сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і міцяне, і еламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кіринеі, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Спошли, Пане, Свайго Духа, и обнови обличья земли. Спошли, Пане, Свайго Духа, и обнови обличья земли. Благослови, душа моя, Боже мой, Ты вельми великий, незвлеченные, Пане, Твои справы, земля наполнилась Твоими створениями. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь их недух, и яны гинут, и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь Своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Нехай слава Пана триває навеки, нехай Пан радується справою Твоєю, нехай Пан радується справою Твоєю. Нехай слава Пана триває навеки, нехай Пан радується справою Твоєю. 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 Нехай П
Пошли, Пане, своего Духа, и обнови обличья земли. Читание послания святого апостола Павла до Коринтянов. Браты, ніхто не може сказати «Єзус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розные есть дары, але той самый Дух. Розное служение, але Пан один и той самый. Розные деяния, але той самый Бог, який робить усе во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Як тіло одно, але має много членів, які, хоч їх шмат, складають одно тіло, так і Христос. Бо всі ми одним Духом охрещені в одно тіло, юдеї і ті греки, невольники і ті свободні, і всі напоєні одним Духом. Это Слово Божие. Боже, Дух Святый, приди, и с небеса нас спаси, Ты святла возяй во струне, Ой, Боже мой, Дался нас равнои, и свято всех сердца, Сутешитель поспяши, наимилейший гость души, прохолода столины, odpoczynek pracy, cieniu dzień горячий, очи утешение, а святоша сливае, сердце глыб не кривое, лаской верных наполняй, без твоего наткнения, что ж зажжет творение, на небес веки. Все, что брудное обмы, что засохло оживи, что поранено взявши, нахили, что гордо, разогрей, что твердо, выпростай кривое. Дай Твоим же верным, Божой ласки певным, всем даром Твоих святым, дай жить цнотливо, дай зихот счастливым, вечную дай радость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали у их огонь своей любови.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodne Jana. Chwała Tobie, Panie. Kiedy był wieczór tego pierwszego dnia tygodnia i drzwi doma, gdzie zbierali się uczni, byli zamknione od strachu przed Judejami, przyszedł Jezus i stał посередине i сказал им: «Спокой вам». И сказавши это, показал им руки и бок. Узрадовали się uczni, убачивши Пана. Тогда Jezus znów сказал им: «Спокой вам. Jak послал меня Отец, так и я посылаю вас». И сказавши это, дыхнул и каже: «Примите Духа Святого. Кому отпустите грехи, тому будут отпущены. На ким покинете, на тем застанутся». Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Ласка. Спошли, Panie, swojego Ducha i odnowi oblicze ziemi. Milowani Chryście, braty i siostry, напевно, ось так з досвіду нашмат простій закликати Духа Святого і відчувати його діяння, чим говорити, ким є Дух Святий. Бо це така велика таємниця, якою не відкривається так, ось пригожа просто класти у слови. Все то, что мы кажем об Духу Святым, это замана. To все, напевно, i w takich małych odsetkach pokazuje, że tu wierzyć. I tym, kim jest Duch Święty. Dla Kościoła i dla każdego z nas. Ale jak świętary osobliwy sposób, mogę сказать, że jest się świadkiem działania Ducha Świętego. У першу чергу у сакраментах, у яких Ён вельми конкретно уваходить у життя моє, у життя других людей і обміняє, наповняє життям. Дух Святий має особливе значення в житті, думаю, кожного з нас. І коли ми ще того не усвідомили, то, напевно, той час, як на нове, nad tym zatrzymać się, może i zadumać o tak wielmi konkretnie. Bo tak jak się my czuli, że nikt nie może сказать, że Jezus jest Pan, kiedy nie będzie u Duchu Świętym. Nie prosto słowami сказать, że Jezus to mój Bóg, mój Pan. Bo słowami to się lekko, ale swoim życiem. Tak jak уже не було ніякого сумніву для мене, що Ён найважніший, до Його завжди відношуся. Коли ми не будемо у Духу, то так naprawdę tego nikogo nie będzie. Zawsze będzie moje, ja, to, co mnie ważniejsze, będzie zajmować pierwsze miejsce. Kiedy nie będziemy u Duchu Świętym, kiedy Boży Duch nie będzie nas napełniać, to nie nawczyma. Nie, Duch Święty нам потрібно, як ми зростали у вірі. Бо віра, розуміємо, що це ж не догмати, якісь моральні практики, моральні певні наші умови, етика певна. Це все так само є, це частка цього всього. Але віра – це щось, напевно, більше. Це той досвід, мої відносини, моє будування, яке odbywaється у Духу Świętym. Wiara to jak taki kompas, jaki pokazuje mnie nie tylko na niedzielę, nie tylko na niedzielną świętą mszę, ale wiara, jaka wiedzie mnie przez usie życia.
Коханые, ну, разумеем, что приходим сюда не для того, что только нам подобается, але разумеем, что мы приходим, как то, что мы тут doświadczymy, то, что мы переживем. То есть, это наши встречи с живым Богом, это все допомогло нам прожить весь этот час от этой имши до наступной. Бо имша считает этого, что наполняет меня, что дает мне мудрости и силы. То, что наполняет меня и дает мне, направду, вот такие отповедные кируны, которые мною ведет. Дух Святый. Это же важно, закликать Его в своем житии. Просить Его, как Он наполнял нас. Не только разово, колись там, подчас конфирмации, бежмования, або урочистости, але кожного дня. Видите, да, Карля Войтылы, тата колись сказал, ты, сыночек, древний министрант, тому что не молишься до Духа Святого. И дал ему молитву, и Карл Войтыла, позднее свята, как бискуп, кардинал, позднее как папа, Ян Павел II, кожного дня закликал Духа Святого, молився в этой молитвой. Просил, как Дух Святый его освящал, как он его вел, очищал, наполнял. И плены Божьей этой молитвы можем побачить в его особе, когда сегодня вызнаем его как святым. Про его заступництво молимся. Хочем наследовать его стиль життя так само. Это все дякуючи тому, что в певному моменті в його житті з'явилося це прагнення, свідомість, що я живу тільки тоді, коли наповнений Духом, коли наповнений Божим Духом, тоді я маю собі життя. Я jeszcze хочу coraz podkreślić, że my mamy zaklикать Ducha Świętego nie tylko w uroczystości, nie tylko w jakiś nadzwyczajny moment, ale każdego dnia nienawita, bo Duch Święty, Duch Boży chce uwchodzić w nasze życie, u prostocie, u naszej zwyczajności, u tym, gdzie naprawdę my pomieramy, gdzie my chorejemy mocno, gdzie nam nie chapaje siłą, gdzie my opuszczamy ruki. Усюди там Дух Святий хоче увоходити, це його прагнення. Бог хоче бути там, де ми слабі, де ми немощні, де уже не маємо сил, як говорить, я сам дам ради. І тому ось це на заклики, відкритість на Духа Святого дозволяє Богу діяти, дозволяє Богу нас переміняти. Кажу, ось це його прагнення, оживляти. То, что померло, проставать, как сегодня, то, что кривое, очищать, то, что брудное. И думаю, досвід духовно кожного з нас, що це діяння Духа Святого, коли спотикаючись, зустрічаючись з Ним, у сакраментах особливо, ми виходимо обмінені, не тільки з почуттям такої легкості, в тому сенсі, що Ось, мели ви, наприклад, у сакраменті сповіді грехи, а пізніше вже не маю. А що ми виходимо зовсім іншими, наповненими невикатим Духом, моцем, який міняє наше мишлення, наше бачення самого себе. Дух Святий, який хоче неустанно діяти і приносити в наше життя Ісуса Христа. Видите, коли Ісус Христос утіловлений був на землі, то зрозуміло, як це було щось, напевно, надзвичайне таке, для тих, хто мог його споткати, зустрічати. Але до скільки людей мог Ісус дойти? У віднесенні ось до 7 мільярдів, які тепер живуть на землі. Так, направду, невеличкий, не 1%, не 1%, напевно, менше. Але дякуючи Духу Святому, сьогодні кожен, хто того прагне, може мати Ісуса Христа в своєму житті. Ніщо не стоїть на перешкоді. Дух Святий, який здійсняє цей цуд,
што Бог можа ўвайсці ў жыццё кожнага. Калі толькі у нашым сэрцы ёсць гэта жаданне. Калі мы толькі скажам: Дух Святы, прыйдзі, я Цябе патрабую. Я так моцна прагну, каб Ты быў у маім жыцці, каб Ты мяне напаўняў, каб Ты мяне вёў, тлумачыў, асвячаў, даў мне розум, мудрасць, патрэбныя сілы. Нема іншай магчымасці у тым сэнсе, каб нас пазбавіць гэтага духа. Толькі мы самі можам сябе агранічыць, ніхто іншы. Бо Бог менавіта стаў маленькім, стаў слабым, в сэнсе такім вось, як чалавек, дзеля таго, каб нас узмоцніць, дзеля таго, каб прыйсці да нас, каб даць нам усё, што нам патрэбна, каб мы жылі, каб мы былі ім напоўненыя. Таму няхай нашым жыццём будзе адказам вось гэтае прагненне. Калі гэтага мы яшчэ не чынілі, то можа ад сённяшняга дня, кожнага дня прасіць, каб Дух Божы нас напаўняў, каб Дух Божы быў у нас, каб гэтыя дары Духа Святога не былі толькі штосьці такое, што мы знаем з катэхізіса, але тое, што будзе часткай мяне, тое, што вельмі канкрэтна буду карыстацца ім, жыць гэтымі дарамі, буду здзейсняць таксама вялікія цуды так направды. Бо гэта Ён праз нас будзе дзейнічаць. І так як паглядзім жыццё апостолаў, першых хрысціян, і шматлікіх яшчэ святых, праз якіх і дзякуючы у іхнаму жыцці дзеянне Духа Святого, дзеянне Бога, ласкі Божай, розныя цуды, аздараўленні. Яно ж нічога надзвычайнага, у тым сэнсе, яны ніякія не іншыя, але тыя, якія маюць у сабе гэта прагненне і адкрытасць на Духа Святого і так направды глыбокую веру, што Дух Святы можа ўсё. Нема нічога, што для яго немагчымае. Усё тое, што будзе ў Божым Духу, у Божым праведзе, ўсё магчымае, калі мы верым, калі мы яго заклікаем. Спашлі, Пане, свайго Духа і аднаві аблічча нашага жыцця. Наше аблічча, каб яно было падобным да Божага аблічча. Каб мы сваім жыццём менавіта рысавалі гэты твар Езуса Хрыста, які прыходзіць, каб збавіць кожнага з нас, каб учыніць нас шчаслівымі праз любоў, якую мае да кожнага з нас. Амин. Пане Боже, отойдешь. Веру в Тебя, Бога, Отца всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженого, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. Ён дзеля нас, людей, и дзеля нашего збавления, зышел с неба и вселився от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжаваны так само за нас, при Понскім Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес, паводле Писания, и взышел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яго владарству не буде конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца и Сына походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру у один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. У день спаслания Духа Святого пусть несем наши супольные просьбы до Бога.
Молімся за святий костьол, каб усіх його вірників оживляв дух у воскреслого Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, каб учення Христа, якое Він несе усім людям, посприяло усталюванню спокою і миру у світі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто під час великодних днів прийняв сакрамент хресту, каб умацовані дарами Духа Святого, яны были соправданы свідками Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за країни, де християне зустрічаються з великими тяжкостями у визнаванні своєї віри, каб яны отримали підтримку і утішення Духа Святого. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за усіх, хто виправив своє життя на лепшее, каб з Божою допомогою яны ожитевляли прийнятые постанови. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, каб дарами Духа Святого ми були умацовані у вірі і надії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, Доверячу Божой милосердности, святой памяти Сергею, шостую годину смерти, и Нину, Душечка доброго приняв до супольності збавлених, вічно відпочинок дай їм, Пане. А світло вічне нехай їм світить, Нехай почувають у спокої вічним. Амин. И молимся о всех наших интенциях, за кем еще не приходим на эту Евхаристию. Молимся об заховании нашего краю, пандемии коронавируса, здоровья для хворых и потребных ласку для медиков. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej lubowi, uczyni, jak chwała воскресения Twojego Syna i moc Ducha Świętego, вели нас до глубейшего познания Твоих таемниц. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Спокой вам.
Отец Усімагутний, Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просим Тебя, Отче Небесный, ученикам Дух Святый, дал нам главе зразуметь таємницю христичної віри і привел нас до повного познання правди. Раз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносимо до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Правдогодно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы завсюди всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче, усемогутный вечный Боже, Ты, как завершить исполнение пасхальной таємниці, спасла щодня Духа Святого на усі, кого принял за своих усыновленных детей у Христе, Твоим одинородным Сыне. Геты Дух Святый, при народженні Костёла, открыл всем народам соправдного Бога и изъеднал розные мовы у визнаванні одиной веры, тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хореньо разом з усіми спява святими спявають Тебе їм хвали, неспинно вскрикаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, Госанна на вишеннях, благословляний той, хто приходить у ім'я Пана. Sabrowy Boże, Ty święty, krynica усілякої святості, тому єдності з усім Костьолом. У перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спасав на апостола Духа Святого, раз Христа просим Тебе, усемогутний Боже. Освяти те дары росою Духа Твоего, как они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого усі, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
это великая таємниця віри. Овершаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi staniać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всім świecie, udoskonale w любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i усім духовенством. Pamiętaj tak samo про bratów i siostер naszych, які поснули надій на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з святого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили в делу житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Епрафистом Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, які с пробегу подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого. Я ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху и захованы до всякого неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, приисти Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить их спокоем и едность. Ки живешь и владаришь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Спокойно всем. Szczęśliwy, покликанный на вечерние воды. Пане, я не вартый, как Ты войшов до меня, але скажи только слово,
и будет оздоровлена душа моя. Все наполнились Духом Святым и обвещали великие справы Божие. Аллилуйя. Віддай пожертву, яким укрити землі і неба, величний Створитель. Віддай новою, що дух наших здольний, рагу спатолить. Вітай, приніться, добрині могутной, сам Бог сусвету у Тебе присутный. Ты для всех верный, знак мудрости Божией, вечной пригожей. Вітай, омона, що з небес падає, і смак розкошний в серцях учиняє. Люди, прийдіть, відчуйте смак гети, лепший у світі. Віддай о древа з величного раю, плод в себе повний, сокол життя дайних. Хто плод скаштує, той смерті так близькой не забоїться. На честь Пана заспяваю, і он мене наситив добром. На честь Пана заспяваю, насичає, і он мене добром. На честь Пана заспяваю, насичає, і он мене добром. Закон Пана досконалий, умацовує душу. Свідчення Пана вірне, явно дає мудрость простим. На честь Пана заспяваю, і он мене наситив добром. На честь Пана заспяваю, насичає, і он мене добром. На честь Пана заспяваю,
Рады Пана справедливые, и радуют сердца. Наказ Пана ясный просветляет очи. На честь Пана заспеваю, и он меня не насытил добром. На честь Пана заспеваю, насыщает и он меня не добром. На честь Пана заспеваю, насыщает и он меня не добром. Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланой нам ласку, как действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный посилок да помог нам досягнуть вечного откупления. Раз Христа Пана нашего. Posłuchajcie łaski, jeszcze też pasterskie objawy na niedzielę z posłania Ducha Świętego. Tak jeszcze szczerze dziękuję za ponoszenie naszą modlitwą. Dziękuję tym, co na pracowym tygodniu przebierał naszą kapliczką. Sama zapraszają, dolучаться na te ważne sprawy. За складене керування, за всіляку допомогу, яку керуєте на справи нашої парафії. Особливо дякуємо за ахвяри, які складаються на будову нашого костюла, як завжди, після святовіше можна буде сьогодні так само вчинити. Но в даному тижні у літургії ми відзначаємо 1 червня у понеділок успомін на Святейшої Панни Марії, Маті Костюла. У середу 3-го успомін Святого Кароля Луанки и его поплечников, мучеников из Вьетнама. У четверг, 4 червня, свята Иисуса Христа, Найвышейшего и Вечного Святора. А у пятницу, 5-го, успомин Святого Бонифация, бискупа и мученика. На этом тыдні так само припадає перший четверг місяця, день молитва у покликаннях до святарства и монастырского життя, запрошаем литургичную службу алтара разом с батьками на супольную нашу молитву на вечерову святую мшу. Pierwsza пятница месяца, день молитвы до сердца Пана Иисуса. Папина так само тем, что в первую пятницу ее завжди можливість приступити до сакраменту сповіді, тих, хто практикує перші п'ятниці місяця, і додатково свята мша о 12 годині. Так само запрошаємо на всеночну адорацію у інтенсі оборони життя і сім'ї. Адорація почнеться після святої мши о 19 годині і протягнеться до 8 годині раниці. Перша субота місяця, день молитви до Найсвятейшої Панни Марії. І так само наступна неділя, це перша неділя місяця, тому о 9 годині свята мша у інтенсі живого ружанця нашої парафії. А під час цього місяця молимося об відновленні фізичного і духовного здоров'я, під час вакацій Києвих і обходів, а так само дали відкритих серців наших і очей на Божа справа у нашому житті. Молимся надалі, сама об опеці Маті Божої справі будови нашого костюла. Найпразу весь місяць червень, щодня у каплиці о 18 годині буде відбуватися адорація на Святейшого Сакраменту і у 18:45 червенське набоженство на вшанування на Святейшого Серця Єзуса. У неділю адорація буде розпочинатися тепер у 18:30 і без 15 буде червенське набоженство. Когда сьогодні так само, як ми вже заповідали, закінчується катехетичний і інформаційний год, ну, менш урочисто, чим завжди. No ale хочемо щиро подякувати кожному, хто у гэтым годзе допомагав нам у душпастерстві, дітей, молоді, сімей, своїм служенням, своїм особливим уділом у житті нашої парафії. Дякуємо нашим сестрам, назаретанкам, нашим катехетам
керівникам хорів, Зелений тут присутний, Яродна, шефом Божих коробок, Вовчанят з Валєрою тут присутний, скаутів і скауток. Нехай Пан Бог щедро всім вам одудячить своими ласками, своими добротами вам и вашим близким. Так само хочем припомнить, to już zapowiadaliśmy tydzień temu, że od zawtrasznego dnia już uchodzimy u taki wakacyjny rozkład nabożeństwo. To znaczy, że u jedni święta msza o 7 godzinie wieczora będzie, a u niedzielę o 9 godzinie, o 10:30, o 12 godzinie i o 19 godzinie. Jedyne, że tak jak w tym godzie lata takie, że my nigdzie nie wyjeżdżają na letniki różne z dziećmi, ze skautami, to będą czas od czasu tak samo i z ranicy mszy świętej, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli będą prosić ludzi, może dać jakoś, to u bliżejsze 3 dni, poniedziałek, wtorek i środa, a 7 godzin ranicy i msza tak samo będzie. To choć będą uczyć kajacka, zapraszają. Pewnie 4 czerwca budu dziękować Panu Bogu za 15 lat świętarska poświęcenia. Tak, kiedy tu przelecieli, tak naprawdę temu tak samo proszę o dary malitwie. U mojej intencji, tak samo jak kaliście tam przed poświęceniem говорили, to my byli świętymi świętarami. Sprawy na tym szlaku je święto się sięgnął. Już on napierał za każdą malitwą szczerą dziękuję. Кожного второк у каплиці о 19 годині відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Падуанського, а кожну середу запрошує набоженство до святого Józefa. А всім юбілятам, іменинникам надходжучого тижня складає найлепші пожадання, Божого благословення, здоров'я і всіх потрібних ласкав. Доброї неділі, смачного обіду всім жадаємо, ну і прийміть Божого благословення. Pan z wami I z duchem Twoim. niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniołe Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Najświętейшее серце Jezusa, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марии, будь нашим порятунком. Święty Archaniołe Michale, Молися за нас.